розуміємо, що є велика потреба у військовозобов'язаних нових військових, так? Розуміємо, що, напевно, є потреба серед поповнення і медичної служби. Яких фахівців зараз найбільше бракує і, як на вашу думку, слід би було, можливо, переосмислити певні підходи? Можливо, треба було б збільшувати кількість так званих фельдшерських закладів, так? Ну, для того, щоб люди могли отримувати додаткову освіту. Ви знаєте, в мене на цю тему дуже проста відповідь. Ми про це говоримо вже, на жаль, з нашими побратимами з Асоціації медиків Революції Гідності з 2014 року. В нас є абсолютно нерозуміння того, що війна не стосується, війна стосується всіх, нема такого, кого вона не стосується. Ми говорили про те, що, пам'ятаєте, відома пісня «Що не моя війна»? Війна – це на кожного з нас, і тому кожен медик – це є бойовий військовий медик. Частина з них може бути бойовими медиками, може не бути бойовими медиками. І питання тільки стоїть в тому, що де є оця державна лінія, яку ми поки що не бачимо, де є лінія Міністерства охорони здоров'я на те, щоб переорієнтувати підготовку, починаючи від училищ, закінчуючи вищими учбовими закладами, про те, щоб кожен, хто отримує військову, медичну спеціальність будь-яку, починаючи від молодшого медичного працівника, закінчуючи лікарем, отримував подвійну, так само і військову. Це військовий лікар або військовий медичний працівник. Тільки так і не інакше. Ми про це вже говорили з нинішнім міністром охорони здоров'я. Очікуємо, що це буде дія, що це буде відповідна дія в відповідних нормативних документах. Дуже на це сподіваємося. Ну, а якщо, наприклад, говорити про реалії впровадження відповідних курсів, що мав би вміти насамперед так званий військовий медик, але не конче вищої лікарської категорії? Ну, умовно кажучи, людина, яка би могла працювати з пораненими цивільними чи пораненими військовими, які навички? І як, на вашу думку, насамперед, як довго треба було би готувати відповідного фахівця? Тобто, чи це могли би бути якісь курси при університетах? Тобто, на яких би всі були би зобов'язані бути присутніми і так далі? Ну, починаючи з того, що це є курси Червоного Хреста, такі курси є, я свого часу проходив і вдячний цій організації, тому що дійсно, вже будучи лікарем, багато чого цікавого вона і мене як лікаря навчила. Це в першу чергу. Це в другу чергу, це звичайно медичні училища і університети, які проводять підготовку, перепідготовку лікарів. Такі курси триватимуть місяць, можливо півтора. За місяць-півтора людину можна навчити абсолютно бути ефективним з огляду на збереження і, перше, збереження життя, і, по-друге, збереження здоров'я, що це ж немаловажно. Ми ж розуміємо, в яка гібридна війна проходить, ми розуміємо про те, що з якою зброєю ми зараз маємо справу, в тому числі з хімічною зброєю. Це теж дуже суттєво. Тому місяць, півтора місяці, максимум два місяці, кожен, хто має бажання, може отримати відповідні знання і навички щодо, знову ж таки, збереження життя і збереження здоров'я тих, кому це необхідно. Хімічна зброя якого класу? Щойно згадували про неї. Хімічна зброя, це вже вияснено, це розряду хлорпікрин, це сльозоточиві гази, а так само, на жаль, нервово-паралітичні гази невідомого походження, вони поки що і невідомої хімічної структури, вони поки що не ідентифіковані. Але ми вже бачимо наслідки цього.